Сьогодні у нас 4 квітня, і наша розсада томатів добре вже підросла. Будемо їх перевалку робити. Я б сказав, би навіть вже переросла. Трошки не було часу, не до неї було. Ось є такі високі томатики, це високорослі сорти. А ось ці такі корінасті, це низькорослі сорти. Вирощувалася вся в одних умовах, одна підсвітка. Це просто різні сорти. Вже є по 3-4 справжніх листочки. Розсада гарна, не витягнута, але її трошки загусто. Бо де-не-де посходило і в стаканчику, і по 3, і по 4 насінини. Хотів повиривати, але попросили люди, дуже хотіли ці сорти, щоб їм попікірувати. Хочу вам коротенько розповісти, як я готую землесуміш для розсади. Не для посіву насіння. Для посіву насіння, як готується ґрунтосуміш, я вже викладав відео. Можете переглянути, там все детально розповідається. А це вже для пересадки, тобто перевалки. Або якщо хтось пікірує, після пікіровки, в який ґрунт треба садити у подальшому рослинку, щоб вона гарно розвивалася. Ось у нас зима продовжується. Крупа сипе. Сік березовий стоїть, треба крутити. Консервувати. І так, що складається наша землесуміш? Повторюсь, про землесуміш для посіву насіння я виклав відео. Коротенько скажу тільки, вона має бути бідна, туди використовувались тільки торф і зрихлювачі. Торф був дрібний, ось такий, для посіву насіння. І додавалися перліт, вермикуліт, силікогель, цеоліт. Виходила ось така ґрунтосуміш. В оцю бідну ґрунтосуміш і сіялося насіннячко. Ні в якому разі не додавалося гній, перегній, компост, бо може занестися різні патогени. Тепер, коли наші рослинки окріпли, мають свою кореневу вже систему, їм треба харчуватися, і тому ґрунтосуміш на цей раз має бути збагачена поживними речовинами. І для цього беремо ґрунт з того місця, де у вас має бути в майбутньому помідорчики рости, ваші томатики. Щоб вони вже привикали до того ґрунту, до тої земельки, в якій вони будуть в подальшому вирощуватися. Хочу сказати тільки ще, не беріть землю, де пасльонові вирощувалися попередні роки. Там картошка, чи ті самі томати. Звідти ґрунту не можна брати, щоб не занести болячки, патогени. Ось у мене така земля городня. Рихла, пухка. Розсипчаста. Є рештки мульчі. Це зверху була вона замульчована земелька. Це все піде нам. Це буде як добривом. Далі беремо обов'язково, я беру з лісу хвою. Тут попадаються і кора, кусочки. І різні гілячки,
і пісок, і мох. Ну, воно вже за зиму майже все перетрупішало, перегнило, бо я це осінню привіз в мішку поліетиленовому. І за зиму, бачу, воно процеси відбувалися в гаражі у теплі і розкладалися далі на дрібніші частинки. Це обов'язково треба додати. Тут мікоріза є, тут різні мікроорганізми є, які будуть допомагати рости нашим рослинам, оживити наш ґрунт. Ще додаю торф, але на цей раз вже максимальної крупноти, максимальної фракції, яку я зміг знайти. Це фракція 20-40. 20-40 міліметрів. Ось порівняємо з торфом, у який сіялося насіння. Він дрібненький, а цей крупноволокнистий. Ось такі крупні можуть попадатися фракції. Але це нічого страшного. Корінці дуже гарно будуть в ньому проростати, закріплюватися за оці всякі грубі частинки. І вони будуть слугувати, розкладатися, слугувати харчем для мікроорганізмів, які будуть допомагати рослинкам нашим рости. Так, ще у мене після вирощування печериць залишився ось такий ґрунт. Ось таке, якби грибниця вже використана. Дуже пахне грибами. Ще додаємо цеоліт, силікогель. І ось у мене є перліт. Це як вони використовуються як зрихлювачі. Хоча наш ґрунт і так весь рихлий, але вони не зашкодять, бо ґрунти наші трошки бідні на кремній. А це є все різні види кремнію. А кремній слугує як фундаментом, як кирпичом, що складається наша рослина. Ще це гарні регулятори вологості. А також вони працюють як активований вугіль. Вони з ґрунту втягують токсини. Також регулюють, хто підживляє міндобривами. І може передозировка бути. Вони надлишок мінеральних добрив втягують у себе, а потім віддають. Якщо хтось має перегній гарний, перепрівший, може додати перегній, але обов'язково тільки перепрівший. У мене немає. Можливо, у когось є компост гарний також вже перепрівший. Ну, кого що є, може додати цю ґрунтосуміш. Десь у рівних пропорціях все додається, крім останніх інгредієнтів. Там 5% їх тільки треба додати. Або вермикуліт, або перліт, або цеоліт, або силікогель. Ну, можливо, і все потрошки. Ось змішую інгредієнти, а саме опад з хвойного лісу. І згадав таку історію. Зараз все більше набирає популярність у аграріїв
обробіток ґрунту по системі no-till, тобто без перекопки, без перепашки, щоб не руйнувати корінці після тих культур, які вирощувалися. Бо саме коренева система в ґрунті і робить родючість ґрунту, збагачується ґрунт біотою, бо вони, біота вся існує на корінцях. Вона харчується, вона допомагає рослині рости, а рослина допомагає цій біоті. Це взаємозв'язок. І ось вже нарешті дізналися, що більші урожаї будуть, коли не руйнувати оцей ґрунт, пласт, не перевертати його, бо різні мікроорганізми живуть на різних глибинах. Одні аеробні, другі анаеробні. Одним потрібен кислород, вони живуть в верхніх слоях ґрунту. І коли ж перепашкою перевертаємо ми ґрунт, як говориться, з ніг на голову все ставимо, ті мікроорганізми і мікроби, що у верхніх слоях, вони пропадають на глибині без кислороду. І навпаки, з нижніх слоїв ми перевертаємо наверх і пропадають опять мікроорганізми, які привикли бути в глибині. І от така історія, як аграрії провіряють ґрунт на наявність біоти. Закопують шмат тканини, ну якийсь не синтетичний матеріал, а натуральний, типу бавовна там і так далі. Ну, це чисто так, якби для, щоб привернути увагу. Тому вибрали таке, як труси. А так можна звичайну тканину. Закопували і через деякий там період, через декілька тижнів відкопували і дивилися. Якщо лишилися тільки різинки і там шви, значить ґрунт живий, значить біота працює. А от інші там у себе закопували труси також для порівняння, то викопували і казали, що о, тільки вимастилися, а так нічого з ними не відбулося. Так от, в мене був такий випадок. Ми привезли з лісу оцю хвою, не хвою, а опад хвойний. Там і мох, і гілячки, і пісочок, ну верхній слой ґрунту. І положили на коврик, ну капа, якби, ну така тканина. Тимчасово насипали. І мали потім перенести через дві недільки з одного місця на другий. Взялись за края цієї тканини, цієї ковдри. І в нас тільки в руках залишилися края. А вся середина прогнила і лежала на місці. Тобто дуже висока концентрація біоти в оцій хвої. Вона просто з'їла всю середину, де вона лежала, тільки залишилися ручки, края тканини. Тому додавайте, оживляйте організм, оживляйте ґрунтосуміш. Ось така у нас вийшла ґрунтосуміш. Рихла, збагачена. Так. Тепер беремо, дістаємо наші томати. Вони дуже легко дістаються за рахунок оцієї сіточки. Так. Насипаємо нашої торфосуміші. Ось наскільки більша ємкість, в якій росли до того томати. Добавляємо пару гранул мікорізи, але це не обов'язково. У нас тут є природня мікоріза з лісу. І садимо наш томатик.
Ось вийшов такий непотянутий, гарний, товстенький томат. Так, хочу вам показати, як ми готуємо контейнер, у якому буде вирощуватися томати або інша розсада. Ось береться отакий пластиковий ящичок, застеляємо дно, вирізаємо, застеляємо плівочку. І ось наші стаканчики з розсадою ставимо. Ось вже аналогічно посаджені. Вміщається 3 стаканчика в ряду на 1, 2, 3, 4, 5. 15. От в такому ящичку якраз 15 рослин. Дуже зручно переносити, дуже зручно поливати. Потрібно полити. Витягнули одну рослинку, налили води, наприклад, там літру чи півтори в піддон і поставили назад. Все, коренева підтягує через отвори в стаканчику. Заходить волога, коренева підтягує її. І не потрібно зверху кожен раз поливати, хто боїться чорної ножки. Хоч в мене жодний томат не пропав. Ніяких чорних ножок чи інших болячок не було в оцих касетах. Також був полив у піддон. Головне, не полив у піддон чи полив під корінь. Поливалося і під корінь, коли пропускалося і вже дуже пересихало, видно було на вікні, що листя вяло, не вспівав побачити, що вже пересох ґрунт. То поливалося і в піддон, і поливалося під корінь. Головне, це землесуміш. Ще раз наголошую, для посіву насіння не беремо ніяких гній, перегній, компост і так далі. Ніякої органіки, щоб не занести патогени. І тоді ви забудете про всякі болячки і чорні ніжки. Так, ось ще хочу показати, яка коренева система виросла. Чудова. Заповнила, якраз заповнила весь об'єм стаканчика. Ну, звичайно, треба було трошечки скоріше, раніше пересадити. Але за браком часу були б набагато кращі результати, якби от сіється, наприклад, одна, дві, там, три насінини. І після того, як вони зійшли, ви вибираєте саму кращу, остальні зразу вириваєте. Не даєте, щоб вона росла і забирала поживні речовини. Так і я мав робити. Але люди, які, ну, знають, як я вирощую, бачили мій спосіб, дуже просили залишити і їм по одному чи по два, скільки там в мене виросло томатиків, щоб попікірувати собі розсадити. І прийшлось залишити по декілька штучок. Ну, в більшості тут по два. Деякі я сіяв по три насінини, всі зійшли гарно. Ось я і закінчив перевалку розсади у стаканчики більші. Ось так вона гарно виглядає. Тепер їй не тісно, вона по одній штучці росте у кожному стаканчику. Перчики наші вже піднялися. Томатики їх, звичайно, перегнали, хоч і на дві неділі пізніше сіяні. Але перці дуже довго сходили. Томатики виглядають на одній висоті з перцями, тому що вони саджені нижче, глибше по сімядолю, по сімядольний листик. А перці саджені так, перевалені на ту саму висоту, як вони росли у касетах. Перчики не заглиблюють,
Також і баклажанчики, вони залишились на своїй висоті. А томати можна заглиблювати. Тоді буде додаткове коріння випускати зі стебла. Або у кого томати перетягнуті, витягнуті, довгі, можна і глибше садити. Ось такий вид має розсада. Гарне освітлення, стримує ріст, і вона не тягнеться тоді. Так, що у нас ще тут? А це другий спектр освітлення, це так звані фітолампи. Але я не бачу великої різниці. Що ця росте чудово, що ця росте чудово. А ось у нас вже кавунчики першого числа сіяні були. Точніше, 31-го на ніч. А сьогодні 4-те. Ось вони за 4 дня вже деякі зійшли. А, то зійшли диньки. Останній ряд динь. А це тільки перший кавун Red Star. Думав у цьому році не садити, бо не маю часу на все. Але в останній момент рішився. Першого числа посіяв. Небагато. Колись я набагато більше сіяв і вирощував баштани в наших західних регіонах, а іменно у місті Почаїв. Кавунчики виростали в залежності від сорту. Якщо крупноплідні сорти, то по 17,5 кг були. Якщо ж сорти не крупні, отакі як Red Star, то вони по 10 кг виростали. Але мені найкраще, найбільше сподобався цей сорт серед усіх, які я вирощував, які я випробовував. Вони дуже стійкі до різних кліматичних умов, до перепаду температури різкого, до похолодання. Прекрасно в'яжуть і в холодну сиру погоду запилюються, зав'язуються плоди. Смачні, багато їх, по декілька штук на кущу, по 10 кг. Ну, саме найбільше сподобався цей сорт. І також Primagold, дуже цікавий сорт, жовтий, солодкий, цукристий. Ну, вони не крупні, виростають по 2-3 кілограмчики. Але дуже оригінальний смак в них, незвичайний. Так, а це наш виноградик. Вже я його пересадив після кільчеватора поплавкового. Я вже показував його вам, цей поплавковий кільчеватор. І ось саджанці вже пересаджені деякі і ростуть. Це є ватра. Дуже Рататуй або сахарні каплі, по-іншому він називається. Дуже велику йому дають дегустаційну оцінку. Всі, хто не куштував його, високу дають йому оцінку. Євгенія, Ютал. Дуже велику надію маю на сорт Ельдорадо, дістав череночок. Дуже дорогий черенок, але кажуть, що це вартий уваги сорт. Морозостійкий, неукривний, висока товарна ягода, високі смакові якості. Ну, подивимося. Так, клубнічний, то Альбіна, тут ще Ютали,
А, це зизифуси посходили вже. Десь бачив. А от хурма підвой вергінка. Вже петелючку пустив. Будемо прививати. А це прорвав травичку, зразу тут нею і замульчував. Хай перепріває. Ось такі у нас новини. По мірі підростання або пересадки, або щось цікавинки якісь будуть, буду знімати і викладати відео. На все добре. А з вами був Корж Кирил Почаїв.